Називається «А що мені дано?». А що мені дано? Всього лише молитись. Не рухнув, щоб твій кінь, не трісла ця дива, щоб не змогла змія в наметі зачаїтись. І сонного тебе не вжалила вона. Ото всього й дано. Під вітром пересуду, коли йде війна щомиті, не щодня. Чекає ворог наш, коли тебе забуду. А та молитва що? У жмені та женя. Пусти його у світ? Загубиться, загине. Чи ж долетить туди, де твій пекельний бій? Лише горниві дні опалюється глина, лиш продаю старці надію без надії. І дні твої киплять, і дні мої прядуться, і солоніє час, і гнуть своє вітри, і знає ворог наш, де слід нам розминуться, кому сказати «стій!». Кого штовхнути, йди. А йти в лахміттях лід, то грузько, а то слизько. І боязко стає, коли з пітьми виття. Ти ж страх свій підкорив, отшолюючи військо. Вже маєш честь, хвалу, а може і дитя. І кожному дано достоту те, що треба, врятований не раз ти тільки лиш пізна, як посеред зими почув пташини ще, коли один в снігах без сил завизав.